зареєстровано 1925 підозр на коронавірусну хворобу. В епідпроцесі задіяно 27 адміністративних територій області. На стаціонарному лікуванні знаходиться 131 пацієнт з підтвердженим захворюванням на коронавірусну інфекцію. З них 125 дорослих та 6 дітей. На амбулаторному лікуванні 287 осіб. Серед підтверджених випадків коронавірусу на сьогоднішній день 9 важкого ступеня. Це дорослі пацієнти у Вінницькій центральній районній лікарні та міській лікарні номер 1, які мають також ряд супутніх захворювань та потребують періодичного підтримання дихання апаратом СіПАП. Серед осіб, що мають підозру на коронавірусну інфекцію, в стаціонарах області знаходиться 70 дорослих та 8 дітей. Нині завантаженість ліжок в 9 лікарнях, що визначені опорними по наданню допомоги хворим на ковід, складає в цілому 34,4%. Серед лікарень найбільш завантаженими є міська клінічна лікарня номер 1 міста Вінниці на 82,7%, Жмеринська ЦРЛ на 40% завантаженість, Вінницька центральна районна клінічна лікарня на 18,8%, Хмельницька ЦРЛ 86,7%, Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування 25%. Вінницька обласна дитяча інфекційна лікарня на 26,7% завантажена. Калинівська ЦРЛ 14,3%. Підтверджено методом двократного ПЛР-одужання 832 пацієнти. З них 63 дітей. Що говорить про активну роботу наших медиків по виявленню та лікуванню наших громадян та є одним з кращих результатів по Україні. Зареєстровано також, на жаль, 20 летальних випадків. Місто Вінниця – 11, Вінницький район – 3, Калинівський – 2, Козятинський – 1, Літинський район – 1, Хмельницький район – 1 та Чернівецький район – також 1. На сьогодні по області функціонує 96 мобільних бригад. Мобільними бригадами за добу здійснюється до 150 виїздів, проводиться відбір зразків біологічного матеріалу для тестування. Згідно до рішення обласного штабу, СТЕП та НС відбувається поступове відновлення планових госпіталізацій та оперативних втручань в закладах охорони здоров'я регіону. Міністерством охорони здоров'я України розроблено чіткий алгоритм відновлення госпіталізації планових пацієнтів, який затверджено наказом МОЗ України від 20 травня 2020 року, номер 1227. Відповідно до даних документів, планові госпіталізації здійснюються за умови наявності у пацієнта негативних результатів ІФА, дослідження крові на наявність коронавірусу в активній фазі методом імунофлюоресцентного аналізу для онкологічних хворих ПЛР-дослідження. Наразі дані дослідження проводяться на базі обласного лабораторного центру, приватних лабораторіях та 6 обласних закладах охорони здоров'я, серед яких СНІД-центр, обласний шкірно-венерологічний диспансер, госпіталь ветеранів війни, ендокринологічний та онкологічний центри, обласна клінічна лікарня імені Миколи Пирогова. У місті Вінниці – міський клініко-діагностичний центр. Найближчими днями до проведення ІФА-досліджень пацієнтів підключаться і районні заклади охорони здоров'я – Тульчинська ЦРЛ, Тростянецька ЦРЛ, Гайсинська, Бершацька, Шаргородська. Станом на сьогоднішній день в цих закладах проводиться процедура закупівлі наборів тест-систем по коронавірусу для ІФА-аналізаторів та перепрограмування апаратури для роботи з новими тест-системами. Вирішується питання придбання аналізатора для ІФА-досліджень в Барській центральній районній лікарні, Піщанській ЦРЛ, Крижопільській окружній лікарні інтенсивного лікування. В Козятинській ЦРЛ проводиться ремонт ІФА-аналізатора та закупівля тест-систем для нього. Медична спільнота Вінниччини цілодобово в режимі повної професійної готовності. Ми й надалі будемо інформувати вас достовірною інформацією. Бережіть себе та своїх рідних.